Ну, привіт, тульки. І так, пройшла ще одна неділя. Як оказується, мишці по чуть-чуть ростуть. Саме малость. Ну, вони ростуть. Я радий. Леворука, звісно, підводить, але вона ще в процесі. Я, якщо чесно, кину відео. Ну і що? Може комусь поможу. Може хтось одумується, встане з дивана. Виключить телевізор або, там, не знаю, Ютуб. Почне ділом займатися. Такое. Перший день нічого не було чутно. Зовсім нічого. І тут присилаю своїм друзям відео. Хтось пише, що він, точніше, аудіо присилає, що він чуть не заплакав. Ну і все остальне, що я зараз кидаю, те, що ви бачите. Це мене, звісно, вдохновило дуже сильно. І вже люди захотіли йти і тренуватися зі мною 5 утра. Ну, скажімо, 6. 6 відкривається, вроді би стадіон. Прикольно. Коротше, всі ці труднощі, які були, вони, оці коментарі людей, як я їх вдохновив, як ми з Дімоном їх вдохновили, ну просто перекриваються. Всі ці труднощі. Це просто, не знаю, це... Да, реально, це взрив мозку. Заряджає конкретно. Да, треба прекращати болтати. Починати нормально дивитися відео за всю неділю. Утра выглядит примерно так, 1 апреля. Жутко холодно, наверное, минус. Я тремтю аж. Я не як всі. Ну ничего. Эх, стадиончик красавец. Пустий, никого нема. Кайф. А не, птички. Шо, як ти, погодка? Поздравляю. Спиляли. Пошли плакать. Так, у нас є цель сьогодні. Це оце. Мінус, мінус, бо ноги. Мінус, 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 мінус. Коротше, за спину турнічок і брюсья. Брюсья, брася, брусю. Треба подивитися в інтернеті, як правильно говориться брюсья. Брюсля. Так, підход номер 1. І так, підход 2. Подходик номер 3. Подход 1. Так, хотя бы 5 раз. І так, вторий підходик по 5 раз. Підходик номер 3. На максимум вийде 6. Пять. Шесть.
Семерочка. Семерочка. Ура! Так, подтягивание на максимум, без подходов. Я ей 2.5 делаю, что за бред, не знаю. Так, сьогодні вівторок. Сказали, буде дуже холодно. Холодрига просто нереальна. Пальці задубіли. Обалдеть. Ще й прийшов, і стадіон закритий. Прийшлося охранніку відкривати. Кричав довго, звісно. Шучу, просто підійшов, він вже був якраз відкривав. Тютелька в тютельку. О! Наскільки можна, а? Так, заново підход номер 1. Надіюсь, не впаде. Так, підходик номер 3 на максимум. Так, середа. Ще так сложно, я не вставав. Ти закриваєш глаза, падаєш. Встаєш. Даже сейчас я иду, как пьяный якийсь. Погнали тренировочку делать. Подходит номер 1. Итак, сегодня у нас 4 апреля, четверг. Так, извиняюсь сразу за стабилизацию. Короче, сьогодні самий тяжелий день, тому що я не міг встати сьогодні. Не за того, що було важко встати. Всього ще за того, що були дурацькі мислі. Типа, кому треба це відео? Чим ти доб'єшся там, слави? Ти ж обичний пацан з села. Типа, зачем спи далі? Ти воно можеш малювати, а то сиди і ділай. Якщо понять, що я хочу іменно передати через ці відео, вони обичні. Вроді би тренувачки. Обичні тренувки, які може кожен чоловік робити. Но піду-ка я по дорогі. Хе, нікого нема. Обичного чоловіка нема такої проблеми, як у мене. Я хочу просто розказати через це відео про Бога, це перше. Второе, що нічого невозможного для нього просто не существує. І все-таки я буду продовжувати робити, вставати. Так, тихо. Привіт. Все-таки я буду продовжувати вставати. І тренуватися. Дуже багато мислей, але буду держатися за що обіцяв. Путі назад уже немає. Не хочу робити путь назад. Ні в коєму випадку. Ні. Так, четверг. 4 число. Потягування сьогодні. Просто потягування. Ніякі еті. А виберемо ці. А? Ти його. Ага, сьогодні чисто підходик. Чисто підходик. Чо? Ох, перчаточки болючі. По 5 раз буду так делать. Хоча тоді було 4, але не важно. І так, последні 4 рази. Ух, 40. 40. Так, сьогодні в нас уже 5 квітня. 5 квітня, ребята, 5 квітня. Цілий місяць тренувок пройшов. Він пройшов поверхносно. Я сили чувствую, чуть-чуть. Но все равно лева рука, лева нога, це просто жесть. Ці хромання постоянно. Нічого, у нас ще куча времени впереді. Попитаюся змонтувати. Сьогодні в нас тепло, не холодно. Вже розсвітає. Встречай стадіон! Аплодисменти нема. Хорошо, як хорошо, що нема аплодисментів. Як хорошо, що людей нема. Дімка, воно там біжить. А я не замітив. Сорі, бро, сорі. Біги. А поздоровайся, ні. Сьогодні в нас ось ці красавці. 50 раз. Не знаю, скільки я підходів зробив, але я повинен зробити 50 раз. Уже місяць пройшов, уже 5-й день квітня. Так що погнали. Ой, зря я 50 сказав, ой, зря. What up, down?
Профилактики.